Цього тижня Херсонська обласна дитяча бібліотека імені Дніпрової Чайки організувала зустріч для активістів шкільного життя з успішною особистістю нашого краю. Відверто на запитання підлітків відповідав Юрій Рожков. Херсонська обласна дитяча бібліотека імені Дніпрової Чайки влітку проводить чимало заходів, спрямованих на розвиток дітей, на формування їх характеру і становлення їх як особистостей. Традиційними бібліотеці стали зустрічі з успішними людьми нашого краю, які діляться з дітьми і своїми роздумами над життям, і враженнями від прочитаних книжок. Адже без книжки неможливо уявити розвиток сучасної людини, навіть вік інформаційних технологій. Важко сказати, яка ціна цих зустрічей. Це ціна майбутнього. Діти бачать перед собою живий приклад, живу людину, яка вже в житті щось зробила. І коли діти бачать, вони бачать, що вони можуть стати такими. Тому такі зустрічі, які організовує обласна бібліотека для дітей, повинні виконати свою місію, і вони виконують місію створити нову людину з новим мисленням. Та от мені дуже сподобалось, що говорив Юрій Геннадійович, що себе можна зробити, що треба і не винити сусіда, місто, суспільство, а розібрати в причинах, які спонукали зробити щось негарне, саме себе. От, тому такі зустрічі для дітей. Я знаю цих діток, більшість, деякі для мене новенькі. Я думаю, що вони зрозуміли сьогодні найважливіше. Людина робить саму себе. Вони бачать гарний приклад, гарного людського життя, який працює не тільки на себе теж в першу чергу, але й працює для блага суспільства, для блага громади. Цього дня діти, лідери навчальних закладів нашого міста, зустрічались з керівником підприємства, головою ради підприємців Херсонської області Юрієм Рожковим, ставлячи йому свої непрості запитання. По своїй роботі мені часто приходиться зустрічатися з рослими людьми, з моїми ровесниками там, по бізнесу, або по політиці. То когда встречаешься с такими эрудиторами, нашими детьми, то, конечно, это очень... Я от этого питаюсь. И очень хорошо провел сегодня время. Спасибо им большое. Я первый раз в этой библиотеке. Библиотека прекрасная и делают большое дело. Показали мне альбом, сколько встреч уже было проведено. И это, конечно же, стимул для детей, которые дети сегодня попали в эту библиотеку. Это будущий, возможно, парламент нашей Украины. Возможно, дети из этого коллектива, из этих отрядов, они будут управлять нашей страной. Почему? Потому что они сегодня уже думают и пишут проекты, как наш город сделать лучше, как нашу Украину сделать лучше. Поэтому большое им спасибо за их труды. Юрій Рожков впевнений, що за цією молоддю майбутнє. Успешное поколение, многие из нас выезжают в Европу, да, в Соединенные Штаты, мы видим, как люди могут жить. Иногда, зачастую, ты что-то хочешь сделать хорошее, но общество, которое вокруг тебя, есть некоторые люди, которые не хотят жить по-новому, не хотят жить хорошо. Поэтому я считаю, что общество – это, вот как сегодня у нас была встреча о книге, да, то мы всегда говорим, что основа общества, основа суспильства – это семья. И вот если наши родители, наши бабушки будут к нам прививать любовь к книге, и мы с детства будем расти порядочными людьми, которыми будем любить друг друга, любить ближнего. Почему в многих странах, в тех странах, где плохо живут люди, они просто не ходят в церковь? Почему? Потому что каждый человек должен знать, что за ним кто-то наблюдает, за его действиями. Почему человек ворует, почему человек убивает? Потому что над ним нет кого-то свыше. Если мы с вами глубоко будем верить в то, что за все, что мы делаем плохое, мы должны будем ответить своим здоровьем, либо здоровьем своих детей, я думаю, что мы этого делать не будем. Почему успешные европейские страны, американские, они раз в неделю ходят в церковь, слушают Бога, слушают проповедь. И вот эти два часа, когда они находятся в церкви, раз, хотя бы два часа раз в неделю, да, нужно думать о чем-то хорошем. Вспомни, що ти за цю неділю зробив плохого, для того, щоб не допустити це в майбутньому. І Залюбки ділиться своїми роздумами щодо лідера в суспільстві чи на підприємстві. Лідер, він в наше тяжеле время має бути як жорстким. Вважаю, для того, щоб людина був успішним, він має бути відходчивим, так як ми серед дорослих називаємо таку черту. Якщо произошла якась проблема, ви повинні через хвилину за неї забути. Якщо вас обидели, ви через хвилину повинні забути. Ви повинні бачити свою ціль, і к ней йти, несмотря ні на які
проблеми і ситуації, які можуть вас від цього відвлечь. Діти з задоволенням слухали гостя, діалог виявився цікавий і продуктивний. Понравилось, було дуже цікаво послухати чоловіка, який достиг свого, який мог поділитися з нами своїми досягненнями. Очень было интересно узнать книги, которые он читает. Мне очень понравилось, очень много чего полезного узнала. Очень интересный человек к нам приходил. Довольно интересная и близкая очень встреча. Приємно, що вже сьогодні чимало з цієї юні бачить себе активістами громадського життя. Сьогоднішній зустрічі я почерпнула дуже багато. Я узнала, що лідером можна лідерські качества треба вирабатувати себе від самої юності. Нужно бути як можна більш активним. Іменно тому я состою як глава школьного екоцентра. Тобто я вже состою в школьному парламенті. І сьогоднішня зустріча мені дала так, базу, основу для дальнейшего развития. Все більше дівчаток мріє про політику. Я, звісно, хотіла б займатися політикою в майбутньому і, звісно, стати мером або губернатором нашої області. Така маленька мечта. А хлопці мріють про професію військового. У меня мечта быть военным психологом. Военным, потому что этого требует страна. Мне кажется, долг мужчины – это защищать свою родину, а психолог, потому что это мое призвание, это, знаете, вот хочется быть, помогать людям психологически. Але головне, щоб ці діти стали справжніми людьми і патріотами своєї вітчизни. Сьогоднішня зустріч із успішною людиною нашого краю є однією із тих зустрічей, які проводяться за проєктом, одним із, можливо, найулюбленіших проєктів як у нашого колективу, так і у тих наших дітей-відвідувачів, які є учасниками подібних зустрічей. Тому що ми говоримо не тільки від свого імені бібліотекарів чи там від імені учителів, що треба читати з книгою, ви здобудете успіх, а через те, що ми залучаємо до цієї роботи успішних людей, які здобули вже в своєму житті і є успішними, здобули в своєму житті якийсь вже і статус, і матеріальні статки, і мають вже певний досвід, і у кожного з них є власна філософія. І ця філософія, як правило, базується ще і на тих книгах, з якими вони формувалися як особистість, з якими вони зростали. І нас дуже радує, що, як правило, всі вони і сьогодні продовжують читати. Вони і сьогодні для себе знаходять авторитети серед творів сучасних авторів. І тому організація подібних зустрічей надає сучасній дитині можливість зробити власний висновок щодо того, що якщо ти хочеш у житті здобути якусь там перемогу, можливо, успіх, можливо, досягти якусь власну вершину, яку ти перед собою ставиш у житті, то ти повинен це робити в першу чергу ще і цікавлячись, вивчаючи досвід, ті поради, які можуть дати люди, які вже цього досягли, і те, що ти можеш знайти і прочитати в книгах. І сьогоднішня зустріч, вона є надзвичайно цікава ще з тієї сторони, що на ній були лідери учнівського самоврядування. Це ті діти, які є надзвичайно активними, які хотіли б здобути певні лідерські якості, тому що вони їм у житті, вони розуміють це, повинні знадобитися. І на їхньому шляху життєвому повинна бути поруч з ними завжди і розумна, мудра, гарна, сучасна, головне, книга. І про такі книги нам і розповідають наші гості, успішні люди нашого краю. Гарні емоції і враження від зустрічі і в Юрія Рушкова. Ці зустрічі, вони підпитують нас друг друга. Ми чим-то ділимося і ми беремо щось хороше у дітей, тому що діти – це ті люди, які ще не спорчені, да, не спорчені корупцією, не спорчені якими-то плохими ділами. Тому, смотря на них, ти починаєш розуміти, що от як от у нас, да, ми рождаємося дітьми, і потім, коли становимося старенькими, теж за нами ухажують як за дітьми. Тому, от, я думаю, в кожному возрасті є в старості є мудрість, в дитинстві є якась невинність, да, і от потрібно брати і оттуда, тоді, мабуть, будемо жити добре і будемо розвиватися. Бібліотечний заклад міста планує і надалі проводити такі зустрічі. Це Херсонщина.UA. Будьмо мудрими.